Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Геннадій Друзенко, юрист-міжнародник і співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Пане Геннадію, слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Радий вас чути знову і бачити. Принагодно хочу привітати ПДМШ з черговою річницею 15 грудня 2014 року. Для ваших лікарів-волонтерів відбулася перша ротація на фронт. І тут я хочу зауважити, що вже 9 років виходить без жодного фінансування з боку держави. Ви, ваша команда, врятувала тисячі життів і серед військових, і серед цивільних. І за це вашій команді велика подяка і привітання від нашого каналу. Щиро дякую за вітання, дуже приємно. Ви одні з найперших, хто почали нас вітати за 9 років нашої роботи на фронті. Ми врятували принаймні тільки зафіксованих більше 85 тисяч осіб. Точніше, не врятували, надали допомогу, бо це не завжди були там хвороби небезпечні смертю, але це справді дуже багато і дуже приємно, що ми це зробили. З іншого боку, прикро, що ПДМШ досі потрібний на фронті, значить щось не зовсім так в українському королівстві. Поговоримо сьогодні, що не так в українському королівстві обов'язково, але хочу скористатися тим, що ви все ж таки за базовими налаштуваннями юрист-міжнародник, і поставити вам перше запитання саме у цій площині, досить резонансне запитання. На днях Фінляндія відмовила Україні в екстрадиції російського бойовика з позивним Торден чи Торден, який був колишнім ватажком угрупування «Русіч». І от які аргументи наводить суд у своєму рішенні, що є ризик, що в українській в'язниці йому загрожує приниження гідності і тортури, посилається суд на практику Європейського суду з захисту прав людини, нещодавно на аналогічне рішення Верховного суду Швеції. І більше того, цей фінський суд каже, якщо ми не можемо екстрадувати, то тоді треба взагалі відпустити цю людину на волю. І от я уявляю, що такий російський неонацист, який вбивав українців на українській землі, виходить на волю, там розгулює по Європі, де багато українських біженок з українськими дітками. Як може, на вашу думку, Україна вплинути на цю ситуацію? Що вона може зробити, щоб всі військові злочинці були притягнуті до відповідальності? Бо це несправедливість. Попросити Києву запросити цього росіяна на концерт Кобзона. Насправді Європа нас навряд чи зрозуміє, бо в Європі ніхто вже, можливо, крім балканських країн, не пам'ятає, що таке війна. Вони живуть в своїй мирній парадигмі, яка була народжена і створена спеціально для того, щоб війна не повторилась у Європі. Це і Європейська Рада, тобто одна з інституцій, якої є Європейський суд з прав людини, і Європейський Союз. На жаль, ми в геть іншій парадигмі. Якщо ми не вбиваємо їх, вони вбивають нас. Тому тут швидше треба апелювати до ізраїльського досвіду. Вони теж не могли екстрадіювати, скажімо, німецького злочинця Ахмана, на руках якого мільйони євреїв, чи інших злочинців. І тоді в роботу включався Масад. Це створювало певні терпя з європейськими, не тільки європейськими країнами. Тим не менше, злочинці були покарані, бо це є, якщо є якісь правила гри, є якесь невідступність покарання, що є одним з головних принципів юриспруденції, то коли не працює право, мають працювати спецслужби. Я думаю, що на сьогодні ми маємо моральне право тих, хто вбивав українців, особливо вбивав всупереч правилам війни, військових і цивільних, піддавав їх тортурам, маємо право діяти, як діє в цих випадках Ізраїль. Я думаю, що Україні вже пора ці функції переключити з СБУ і ГУР, з таких випадкових акцій. Ми все частіше чуємо про акти помсти, акти воздаяння на території РФ, на спеціальну службу. Якщо Ізраїлю можна, то чому нам ні? Врешті-решт, тобто не хочу мірятись жертвами, це завжди некрасиво, але українців загинуло під час голодоморів Другої світової війни, де й от зараз під час цієї війни навіть більше, що ніяк не применшує трагедію Холокост. Але українців суто математично загинуло під час кожного з цих конфліктів більше, ніж євреїв. Тому, напевно, ми маємо таке ж саме моральне право нищити наших ворогів. Це, знову ж таки, викличить певну несумісність з нашим членством в Раді Європи і
шляхом до ЄС, ну, але тут треба дипломатію включати і вирішити, що для нас дорожче. Справедливість, створення механізму, який не дозволить жодному злочинцю спати спокійно, чи от, членство особливо. Ну, в даному випадку йдеться насамперед про Раду Європи. Імпотентну організацію, в якій, нагадаю, Росія була під час війни, поверталась до Ради Європи і була звідти виключена тільки зовсім нещодавно. Зрозуміло, така відповідь юриста-міжнародника, що правовому полі... Швидше за все, більш такі ветерани, які щодня зустрічаються з страшними травмами цієї війни, покаліченими життями чоловіків, жінок, дітей, старших людей. Тобто через руки наших медиків, тільки медиків ПДМШ, в певні дні проходять більше 100 поранених. І, тобто ми знаємо, що це таке. На жаль, просто стандарти мирного часу не застосовані до війни. І це треба пам'ятати. Так, тоді пропоную поговорити про наші проблеми на фронті, на війні, які стосуються в першу чергу і медичного забезпечення. Пройшло на цими вихідними буде рівно три тижні з призначення нового командувача медичних сил ЗСУ. Тетяну Стащенко на цій посаді замінив Анатолій Казмірчук. І от основне, напевно, з таких перших зауважень до попереднього командувача, командувачки, було те, що немає стандартизації в підготовці медиків і нема стандартизації в тому, що має бути в аптечці, якої воно має якості бути. І, ну, щоб зрозуміти, щоб глядачам пояснити, що це на практиці, тобто парамедик може таким чином надавати допомогу, що це може призвести до інвалідності чи навіть смерті, наприклад, наклали турнікет тоді, коли не треба було його накладати. А неякісні якісь компоненти аптечки так само можуть призвести до неврятування життя пораненого. Ті ж турнікети, да, через які людина витікає і втрачає життя. Чи відомо вам, на якій стадії наразі, от за ці три тижні, чи сунулося питання щодо стандартизації у цих двох напрямах? Насамперед скажу, що проблемою пані Стащенка була не аптечки і не турнікети, а наплювательське ставлення до життя солдат. У мене таке враження. Вона сама прийшла з фарми, а знаєте, фарма заробляє на проблемах здоров'я. І от все решта це похідне. Її враження, не знаю, хто її поставив, з яких міркувань. Тобто людина, яка не є медиком за освітою, бо фарма – це не медицина, дуже довго очолювала медичні сили України під час війни. Ну, напевно, правильно знала таблицю ділення. Мій досвід спілкування з нею суто негативний. Колись вона мені обіцяла, що ПДМШ на фронті не буде. Я сказав, хіба що, коли у вас в медичних силах з'являться автоматники, готові нас зупинити. Це розмова була півтора року тому в кабінеті міністра охорони здоров'я. На чому ми розійшлись? Ми на фронті є. Пані Астащенка туди зрідка наїжджала. Ну, Бог їй суддя, не знаю, як з цим можна жити, я б не жив. Але поняття честі офіцери – це, на жаль, не про неї. Щодо Казимірчука. Не певен, що це стандартизація аптечок і створення стандарту, до речі, бойового медика. Тобто, щоб у спеціальності був паспорт, що це за спеціальність, що вона вимагає, які дисципліни, в якому обсязі, яку практику має пройти боєць підготовки. Аптечка вторинна щодо знань і вмінь того, хто її застосовує. І я не певен, що це відповідальність командування медичних сил, бо функції між Мінобороною, Генштабами, командуванням окремих родів військ дублюються. В принципі, за логікою демократичних країн, самі стандарти має встановлювати Міноборони, бо це політичний орган. А вже застосовувати і виконувати командування, ну, тобто Генштаб, командувач ЗСУ, врешті-решт командувачі окремих родів військ. Але скажу, що зрушення є вперше від початку Великої війни, велику родину волонтерів, добровольців, як ми, дотичних до медиків, благодійних фондів. Цього тижня запросили на велику зустріч, де, як мінімум, нас захотіли вислухати. Ми сформулювали свої побажання і пропозиції. Чи це спрацює, говорити трохи зарано. Ну, як мінімум, бажання чути і спілкуватися, а не тільки відкидати будь-які ідеї, закиди і критику, це безумовно позитив. Дуже сподіваюся, що
і новий командувач генерал-майор Казимирчук, і в Міноборони, оскільки мені відомо, створюють зараз відповідний департамент. Вони не зупиняться на зустрічах, але вже до нового року ми зможемо говорити, чи є зміни в поведінці, тобто чи є результат від цієї зустрічі. Бо наші, приміром, пропозиції були максимально конкретними, реалістичними, тобто, що треба ПДМШ внести зміни в один з наказів МОЗу, але знову ж таки ініціатором мають бути командування медичних сил і офіційно залучати медиків-добровольців бойовими розпорядженнями до виконання бойових задач, бо вони нічим не відрізняються від того, що роблять наші побратими в погонах. Зробити це за наявності політичної волі, ну, один день. Я б зробив, я три речі був на державній службі, один, окей. Коли у тебе неповоротка бюрократична машина, один тиждень максимум. Тобто всі є шанси до нового року відчути зміни. Чи вони будуть, поки питання відкрите. Як мінімум говорю, вперше нас захотіли уважно вислухати і попросили сформулювати свої побажання і пропозиції. Це плюс. Пане Геннадію, мені насправді так трошки навіть дивно, що ми з вами про це розмовляємо. Там у нас 10-й рік війни, 19 місяців повномасштабного вторгнення. Ви говорите про те, що можна було би зробити це за один день, якщо враховувати, що бюрократизм, міністерства, військові, оці всі бюрократичні штуки, це може зайняти тиждень, і все ще цього не відбулося, при тому, що от те, що ви кажете, у вас є конкретні пропозиції, ці пропозиції, вони вже і в Форбсі публікувалися, і волонтери приходили на якісь робочі зустрічі багато разів. Ну, чесно, от я не розумію, що взагалі відбувається, як так може бути, якщо це говоримо. Ми говоримо я хочу для глядачів акцентувати. Да. Це ж не просто якісь такі речі дуже віртуальні. Ми говоримо про те, що впливає на життя наших бійців на фронті щодня, тому що це війна, активна фаза, і поранення відбуваються. Ну, я боюся навіть уявити, в яких цифрах. Нема офіційних даних. А я вам скажу, ці цифри є, їх давно опублікували західні джерела. Більше 100 тисяч поранених. Ну, якщо ми довіряємо американській розвідці, яка нас активно попереджала про війну. Тобто ці цифри опубліковані в The Economist не так давно. Тобто і з мого досвіду, я не маю, звичайно, доступу до конфіденційної інформації, що порядок цифр саме з 5 нулями. Тобто якщо йдеться про поранених, про загиблих, цифри з 4 нулями. Тому ми можемо як мінімум апелювати до цих цифр, які оприлюднили наші західні і навіть західні ключові партнери, скажу. Тому порядок, повторюсь, бували дні, коли тільки через один штаб-пункт, на якому ми працюємо, на Донецькій області, проходили 200 чоловік. Іноді навіть більше, під час найбільш активних боїв. Знову ж таки, ну от вам порядок цифр за один день на одному штаб-пункті, а їх, напевно, десятки, а може і під сотню на всій лінії фронту. Тому, звичайно, це йдеться про життя. І якщо нам здається, що ми такі вже не радянські і так сильно відрізняємося від росіян, на жаль, маю розчарувати. І всі, у кого родичі на фронті, на жаль, з більшості їх стикались. Дуже багато радянщини, дуже багато нехтування людськими життями, дуже багато медичних помилок, які потім аукаються або смертями, або каліцтвами. Культя, тобто ампутація – це не є якась супероперація. На жаль, це завжди трагедія. Але прийдіться по київським госпіталям, де лежать ампутанти, які наступили на міну, чи в яких потрапив снаряд. І питайте лікарів, скільки цих кінцівок, на жаль, загниває. А це безумовно лікарська помилка, бо воно не має гнити. Тому в військовій медицині безліч проблем, безліч радянщини, безліч неефективності, безліч безвідповідальності. Паралельно з неймовірним героїзмом, золотими медиками, які прийшли, з чудовим обладнанням на деяких пунктах, з гарно організованим забезпеченням, але дуже строката картинка. І це саме про стандартизацію. Не може бути в одній бригаді все є аж до там, ну, іноземний легіон, щоб не бути. Рентген є тільки в ПДМШ, і у них, здається, 3-кілограмовий рентген Фуджі, там 60 тисяч євро він коштує. У них є, я просто здивувався, що у когось є, крім нас. Да. А в інших немає елементарних частин, тобто дайте хоч турнікет. А турнікет, окей, там, ну, 20 євро, це саме там, до 30 євро КЕТ-7 коштує. Тому не може армія воювати, коли в одному підрозділі, хоча юридично це ті самі ВЧ, є все налагоджено, все працює, аж бахіли носять на медпунктах, а в іншому просто якісь часи Пирогова, троє тримають пораненого бійця, четверо. А п'ятий щось намагається його зробити. І це саме от дуже важливо, щоб був хоча б якийсь стандарт. Вище стандарта, будь ласка, нижче, в тюрму.
От такі от у нас вороги. А це дуже важливо. Важливо, звичайно, щоб наші солдати вміли штурмувати, готові були вбивати і вмирати за батьківщину. Але кожен хоче вижити. Коли є хоч якийсь шанс вижити, наявність фахових медиків і наявних сил і засобів, тобто сили – це люди, а засоби – це машини, апаратура, розхідники, звичайно, мотивує солдат іти в бій. Тобто вони знають, що медики, якщо вони поруч, і це фахові медики, мотивовані медики, зроблять все, щоб вони вижили, якщо можна, вони вижили з руками і ногами, тобто з найменшими втратами. І тому я думаю, що це не менш важлива, тобто фронтова медицина, як ціла система, а і не тільки фронтова, бо потім вони потрапляють в тилові лікарні, в реабілітаційні центри. Це так же важливо, як мати сучасну зброю і снаряди, кулі, бомби, міни. Бо це все не менш важливо, це мотивує бійця воювати ефективно і сміливо. Пане Геннадію, от якраз ви згадали про мотивацію. У попередньому інтерв'ю моєму колезі Василю Пихньо ви спілкувалися на тему того, що такою однією з потужних мотивацій для штурмовика, наприклад, є розуміння того, що у його підрозділа є броньований івак, і що якщо щось з ним трапиться, його звідти на броньованій машині і вивезуть. Ну і при тому всім відомий факт, що з броньованими машинами дуже велика проблема у медичних служб Збройних сил України. У мене знайомий начальник медичної служби, вони щось постійно кліпають своїми силами, за свої гроші ремонтують якісь Nissan Navara, який абсолютно не призначений для цього. І це все, навіть не хочу розказувати ці деталі, бо це соромно і жахливо. А в той же час, я дозволю перебити, на станціях швидкої допомоги по областях стоїть куча новеньких, нульових, 78-х круїзерів з інстальованими на заводах ношами за водієм, які використовують під час бездоріжжя, точніше, умов бездоріжжя, це класична машина евакуації. І давно вона була створена, круїзер, для цього, для місії ООН. І, власне кажучи, я сам бачив, вони в кульочках стоять, бо машини прийшли по лінії МОЗа, були розподілені між областями, поставлені під дах. Я питаю, чого ж ви їх, окей, ви їх на фронт не віддаєте, ну чого ви їх хоч по селам не возите? Я говорю, нові посади водіїв не виділили, на паливо бюджет не виділили, на ремонт не виділили, від гріха подалі нехай стоять, прийде перевірка, ми покажемо, що вони в цілості і схоронності. От така у нас бюрократична логіка, це яка коштує нам життів, а за кожним життям смертю. Це честь родина, це честь розбиті, це діти-сироти, це жінки-вдови і таке інше. Тобто я б на місці, якщо у нас дійсна війна, а не іграшки, на місці Верховного Головнокомандуючого взяв би за вуха міністра Ляшка і сказав, а ну-ка, бігом на стіл все, що ти отримав. Він отримав кучу нових швидких, а на фронті возять на Жигулях. Nissan Navara – це ще хороший варіант. Причому в таких непристосованих умовах, що Європейський суд з прав людини, тут мені вже відгукнувся, сказав би, що така медична евакуація є типовими тортурами. Бо уявіть, там на задньому сидінні чи викинути тут два сидіння, іноді в багажниках, я бачив, возять. Чому? У когось густо, у когось пусто. Чи ми вважаємо, що все для фронту, все для перемоги – це дуже сталінське гасло, і нам ні з руки його повторювати і жити відповідно до нього? Тобто оці машини, які призначені, які були б сталися в нагоді, в пригоді на лінії фронту, це відповідальність Міністерства охорони здоров'я, так? У них ці машини є? Це відповідальність, звичайно, Міноборони, як організація закуповує. Але ж у нас одна країна, у нас же не буває так, бо коли боляче одній руці, болить все тіло. Тому Міноборони є там ставка Верховного Головнокомандувача, є уряд, де присутні обидва міністри. Я про це вже рік говорю, я це бачу і бачу. Тобто, частина машин зайшла по лінії МОЗа. Причому серед них є, я ж кажу, окрім типових швидких там на базі, Мерседес Спринтера, Фольксвагена Т5, Т6, тобто ті класичні евакуаційні машини в умовах бездорожжя. Це Land Cruiser 70-ї серії, як правило, 78-ї. Шкронель, тобто вони навіть там ледве не плавають. Уже там стоїть платформа і ноші, ця каталка прямо за водієм. І от вони всі мають бути терміново забрані у МОЗа, бо воно йому нафіг треба. І передані всі до одної в Збройні Сили України, бо там вони просто, це питання життя і смерті. Вони не броньовані, але це 100% краще, ніж кустарно зроблені старі
яких називають на фронті карчі, які просто іноді просто застріють по дорозі евакуації. І, на жаль, це величезна проблема. Вона ж та вся країна воює. Це ж вже там ні АТО, ні ООС. Це справжня широкомасштабна, повномасштабна війна. І тому ресурси, які потрібні для фронту, мають спрямовуватись насамперед на фронт. А по достатньо зробіть запит на митницю. Скільки зайшло Toyota Land Cruiser 78 медичний евакуаційне авто? І це буде дуже цікаво побачити цифру. Бо я бачив одиниці в ці, ну як одиниці, десятки швидше на цих парковках. Станції швидкої до підстанції швидкої в областях. А от я думаю, що їх зайшло сотні, якщо не тисячі. Так, це цікаво. Хотіла вам ще, знаєте, яке питання в цьому контексті поставити. Чи можемо ми, чи є в Україні технічний потенціал для того, щоб в промисловому масштабі виробляти такі броньовані медичні машини для фронту саме в Україні, щоб назвідки не чекати допомоги. В промисловому масштабі, я маю на увазі, це не коли в гаражі, знаєте, якісь там кулібіни, щось, Нісан Навара з чимось схрестили, з якимось рентгеном, і отримали щось. А от, ну, справді, щоб це була якісна машина за стандартами, ну, того ж НАТО, наприклад. Ну, розчарую, в НАТО немає стандартів бронєвика, тобто він трохи різний в різних країнах. Але тим не менше, ну ми ж випускаємо Спартани, випускаємо там. Ми не робимо автомобілі, тобто ми їх збираємо. Але ми можемо цілком їх бронювати. Готовий поділитися контактами одного з найкращих європейських виробників, тобто який бронював машини для ОБСЄ. Має всі європейські стандарти, шикарний рівень бронювання. Напевно, треба зняти мито, бо сьогодні, що коли ми завозимо для потреб Збройних сил, бо сьогодні бронєвік там на основі Тойоти, скажімо, 200-ї виходить 150 тисяч. Якщо без мита, це ми вже в соточку вліземо. А якщо не нові і в великій кількості, то може іще опустимось. І, звичайно, тобто, це людина, яка 20 років цим займається, має дві фабрики, тобто, і таких, він не один, їх не сотні, не тисячі, але десятки компаній, які вміють, можуть бронювати. І чому ми їх досі не запросили в Україну? І чому я знайшов, тобто, партнера, мені там треба було кілька машин для ПДМШ, а держава досі не налагодила процес. Знову ж таки, для цього не треба робити машини, не треба робити Тойоти, не треба робити Нісани, не треба робити, я не знаю, що там, Хамві. Треба просто за місяць, тобто місяць це більш ніж достатньо, якісно їх бронювати. Це цілком можливо робити в Україні. Це не потребує величезного потенціалу, досвіду і ще чогось. Що потрібно для того, щоб виробляти автомобілі як такі? Тобто це скрізь у світі окремий процес. Це навчились робити в Еміратах, в Туреччині, ну про Європу я вже там мовчу. В Гібралтарі одна з найбільших компаній, яка бронює авто. Тобто, на жаль, я змушений був стати експертом в цій галузі, поки шукав машини для наших медиків. І готовий будь-кого проконсультувати. Ціни, строки, жуліки на цьому ринку, бо ринок дуже такий шадо-тіньовий. І можна мати справу, показати машини, як мають виглядати. На щастя, ми їх вже маємо завдяки там американським донорам з фонду разом і знову ж таки Фіделісу. Чому ми там, я юрист, який ніколи не мав справу з автопромом, а з броньованими так взагалі, сьогодні маємо це, а держава не має. Напевно, просто математика у них не сходиться. Чи знову ж таки наплювати, українські жінки ще понароджують солдат. Бо це знову ж таки про життя медиків, про життя пораненого, про життя водія, який в цій машині. Ну, тобто мова йде про переоснащення та машини і бронювання, наповнення всередині начинкою, яка необхідна для надання першої медичної допомоги. Тобто все не так і складно, як здається на перший погляд. А друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, чому такі, ну, насправді очевидні, здається, питання, і вже так довго, місяцями ми їх мусолимо і не можемо зрушити з одного місця. Я ще знаю, я вам наведу один приклад. Знаєте, от як даруєте за банальність, це про політичну волю. Колись мені в президентській адміністрації після київської кампанії пообіцяли, точніше в офісі, що там нагородять наших медиків за активну участь от, в порятунку військових і цивільних під час київської. І таки дотрималися свого слова, честь і хвала, але формально мав подавати МОЗ. Так от, коли був дзвоник з Банкової, вони за один вечір не пішли додому своєчасно, підгодували всі нагородні листи, все зробили, сиділи до 12, тобто достатньо політичної волі і все.
Коли ж бюрократ не хоче, немає політичної волі, він знайде 125 причин, чому це неможливо зробити. Ну, повторюсь, ПДМШ без жодної копійки бюджетного фінансування, не тільки з України, а з усіх там урядів, має на сьогодні броньовані евакуаційні авто в тій кількості, ба більше, два ми пожертвували, ну, передали, ГУРу подарували медичній службі, а наші збройні сили не мають, хіба не ганьба? Страшно уявити, що б було з нашою країною, якщо б у нас не було волонтерів, якщо б у нас не було військових добровольців. Друзі, я нагадаю, що з нами в ефірі був Геннадій Друзенко, юрист-міжнародник і співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Поставте, будь ласка, вподобайку. З вас, як ми завжди кажемо, лайк, з нас відвертий і цікавий гість, а саме таким є Геннадій Друзенко. Дуже вам дякую, пане Геннадію, за розмову. Мені дуже подобається з вами спілкуватися, бо ви прямо говорите, які є проблеми, не намагаєтеся прикрашати. Іноді це звучить досить боляче, але я думаю, що людям, які на фронті, їм набагато зараз більш болить, і нам треба всім в тилу включатися, тиснути, де треба, на владу, і де можливо самим підключатися в волонтерські проекти для того, щоб надавати допомогу військовим. Дякую, дякую щиро, Ірина. І останнє, я попрошу наших глядачів, ми під наш день народження збираємо нашим медикам на нову швидку. Швидкі у нас живуть довго, потім ми їх ще передаємо медикам ЗСУ. На наших сторінках крізь там ви знайдете кучу закликів, нова швидка для ПДМШ. Можете чимось долучитися, допоможіть, буде найкращий подарунок на 9-річчя для нашого славного добровольчого підрозділу. Щиро дякую. Та, друзі, нагадаю, що це медики-волонтери, які працюють без всяляких зарплат на своїй власній ініціативі, ентузіазмі. І кожен донат, 20-30 гривень, вони теж мають сенс, тому долучайтеся, будемо брати не кількістю грошового вкладу, а саме масою. Бо нас, українців, багато, і якщо ми захочемо, то ми можемо дійсно зрушити, навіть супутник запустити в небо, так, як були вже в нас позитивні приклади. Дякую вам ще раз, пане Геннадію, і до наступних зустрічей на Фабриці новин.